Як вийти з дому, а ще страшніше проїхатися у громадському транспорті? Україну охопила пекельна спека. У Києві найвища температура за останні 75 років – плюс 34. А в Ужгороді взагалі майже 40. І від такої погоди українці буквально мліють. У столиці у кабіні трамваю водій мало не знепритомнів, бо температура там була, ви тільки уявіть, близько 50 градусів. А за кілька днів Україну знову накриють грози, так кажуть синоптики. Наші кореспонденти зі сходу та заходу Світлана Шекера та Мар'яна Мартин склали погодну карту країни. У центрі Харкова плюс 32. Місто пливе від спеки. Люди виходять із підземного переходу і одразу шукають тінь. Засмагають і купаються навіть у зеленій зоні серед містя. Замечательно. Не холодно? Ні, хороше. А дехто попри спеку ще й намагається займатися спортом. Як бачите, я в тіньочці, взагалі ні, не жарко. Ну, полмесяца дожди шли, наконец-то сонце вийшло. Так що я вважаю, на жару жалуватися – це зря. Але цього, кажуть лікарі, робити не варто. Слід уникати фізичного навантаження. Якщо є така необхідність, там якась людина готується до якогось там спортивного заходу, або просто має такий собі режим спортивний кожного дня, важливим є застосування своїх спортивних потреб або уранці, або поздно увечері, і обов'язково застосовувати питний режим. А в їжі краще надавати перевагу фруктам. І саме в цю спеку діти у нас харчуються правильно. У нас такий день вітамінки дуже часто в школі проходить, де вони всякі, не всілякі такі смаколики, такі солодощі, а саме фрукти беруть, овочі, водичка. Медики застерігають, перегрітися можна навіть у затінку або в маленькому приміщенні. Дітей або маленьких тварин за такої спеки ні в якому разі не можна залишати зачиненими в машині, навіть якщо ви відходите, бодай на хвилинку. Плюс 39,8 в Ужгороді. Такої спеки в Закарпатті не було за останні 130 років спостережень. Тож без розпилювача і з холодною водою геть важко. Добре, що він легко вміщується в сумочці. І лікарі радять зволожувати шкіру. Можна просто взяти з собою розпилювач, налити туди простої води і періодично орошати дитину на передпліччі, да, зона шиї, декольте, чоло можна витирати. Охолоджує шкіру, да, тобто покращується теплообмін. Для того, щоб водичка зберігалася довше холодною, ми туди додаємо кубики льоду. Якщо це прозора бутилка, ми її можемо обмотати фольгою. Такий лайфхак працює і для охолодження питної води. Її радять випивати щонайменше 2 літри на день. Однак не слід захоплюватися солодкими напоями. Питаємо ужгородців, які секрети у боротьбі зі спекою використовують вони. Мочу хусточку ставлю собі на шию, щоб мені легше, якщо мокрий мав. От так я собі кожу, мені не є погано. Вода обов'язково, ну, звичайно, поменше калорій, стримані рухи. І поменше негативу. Нічого, тільки щире серце, посмішку і капелюх, так, деколи отак робити. А ще капелюшок можна перед виходом заморозити. Тоді відчуття прохолоди гарантоване, щонайменше на півгодини. Можна одягнути вологу сукню чи футболку і, звісно ж, скупатися. Отлично! Так ужасно. Від палаючого сонця рятує парасоля і вільний світлий одяг із натуральної тканини. Мар'яна Мартин, Світлана Шекера. Подробиці телеканал «Інтер».